Колишній президент Московії, чинний заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв закликав до вбивства Володимира Зеленського. Відповідна заява з'явилася у його телеграм-каналі, по-іншому не назвеш, так, каналі. За словами Медведєва, після сьогоднішньої атаки безпілотників на Кремль у Росії нібито залишилися лише варіанти просто фізичне усунення президента України і його команди. Отака от ситуація. Ну, від Медведєва, по факту, нічого іншого і не було б можливо почути. Він і з інших причин молов щось подібне.